Ваша дитина хоче провести незабутні канікули, але так, щоб можна було не тільки відпочивати, але й покращувати англійську. Відправте її в міжнародний табір. Звісно, обрати табір не завжди легко, і є дуже багато аспектів, на які варто звернути увагу. І, звичайно, кожна деталь має відповідати вашим очікуванням. Вітаю! Ми в Study.ua підготували для вас поради, які допоможуть вам з усім розібратися. Почнемо спочатку. Що таке міжнародний табір і чим він відрізняється від українського табору за кордоном? Міжнародний табір – це табір для дітей-іноземців, який збирає одночасно від 200 до 1000 дітей з усього світу. Організатором табору може бути або міжнародна освітня компанія, яка має мережу різноманітних локацій, або навчальний заклад, який проводить табір на своїй території. Все починаючи від розкладу дня до екскурсій продумано так, щоб діти повністю занурювалися у мовне середовище. Всі викладачі та персонал – носії мови, які навіть не розуміють українську. Тому кожна розмова, кожне питання – це крок до вдосконалення мови та нових культурних відкриттів. Ми в Study.ua співпрацюємо виключно з міжнародними організаціями. І практично завжди наші групи – це єдині групи українців у цих таборах. Тому виходить ось така міжнародна тусовка дітей віком від 9 до 17 років. Вони знаходять собі друзів з різних куточків світу, грають, навчаються, їздять на екскурсії і при цьому 24/7 кожен день спілкуються іноземною мовою. Після такої поїздки ви побачите, як ваша дитина змінюється. Вона стає більш самостійною, більш впевненою. І найголовніше, вона розуміє, що іноземна мова – це не просто шкільний предмет. Це реальний ключ для можливостей у житті. Є різні види таборів. Проте одне питання залишається незмінним – що обрати? Якщо ваша дитина – маленький дослідник, їй підійдуть освітні табори, де навчання інтегроване у щоденні пригоди. А якщо ж дитина цікавиться спортом, тоді для неї є табори з фокусом на спорт, де заняття з футболу чи тенісу супроводжується англомовним тренером, що відкриває світ спорту з іншого боку. Також існують освітні табори, які готують саме до вступу за кордон. Тож, наша вам порада – детально вивчіть розклад. Скільки часу відводиться на вивчення іноземної мови, скільки на творчість або спорт, або як часто діти будуть їздити на екскурсії – це все і вкаже вам на напрямок табору. На що слід звернути увагу під час вибору табору? Перший крок – перевірте, за що ви платите. Чи входять у вартість візові збори, переклади документів, проживання, екскурсії, і чи немає зірочки з дрібним шрифтом десь унизу з умовою, що авіаквитки оплачуються окремо. Ми в Study.ua організовуємо групові поїздки під ключ з 2015 року. І завжди фінальна ціна туру не змінюється. Сюди входить все – квитки, екскурсії, харчування, трансфер та багато-багато іншого. Єдине, що вам лишається – це дати дитині кишенькові гроші. Також важливо, кому ви перераховуєте гроші. Якщо ви платите не агенції, а напряму організаторам за кордон, усі юридичні питання, як от повернення коштів, вам доведеться вирішувати з ними. Тому обов'язково ознайомтесь з умовами договору на предмет підводних каменів. Крім документів, перевірте, з ким саме ви їдете, як довго працює агенція, скільки поїздок вони організовують за сезон. Скільки дітей у групі? Дізнайтесь, чи організований груповий трансфер до аеропорту, оскільки українські аеропорти не працюють. Чи входить це у вартість? Ми в Study.ua організовуємо трансфер для кожної поїздки до країни виліту і назад. Кожну групу дітей супроводжує досвідчений груп-лідер від початку і до кінця поїздки. А також він допомагає їм розв'язати всі проблеми і завжди на зв'язку з батьками. До речі, радимо познайомитися з груп-лідером заздалегідь. Дізнайтесь про його досвід, чи він офіційний співробітник організації та які в нього обов'язки. Від його професійності залежить, як пройде поїздка. Що ж, у цьому відео ми розглянули дуже багато цікавого. Підписуйтесь на канал Study.ua, адже тут буде ще дуже багато цікавого про групові поїздки за кордон. Хочете дізнатися більше про напрямки та програми, переходьте на наш сайт. Посилання ми лишили під відео. До зустрічі!